7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Противник і далі атакує позиції наших військ на Донбасі. За даними штабу операції об'єднаних сил, на 18 годину минулої доби бойовики здійснили 6 обстрілів, половина з них зі зброї, забороненої мінськими домовленостями. Під ворожі кулі цього разу потрапили українські захисники поблизу Лебединського, Авдіївки, Пісків, Талаківки та Павлополя. Підрозділи, що оборонялися, відповідали на атаки вогнем. Наш кореспондент Ігор Левинок напередодні побував у шпиталі, де проходять реабілітацію наші військові. Його репортажі з Святогірська. Далі. Було 2 кульових поранення. Одне по щоці і носу, друге в плечі. Русланові 28. 5 березня під час бою у Пісках дві ворожі кулі поранили хлопця. Руслан неговіркий, сором'язливо розповідає. Воює з 15-го року і це поранення не перше. Та воно вже майже зажило, мене там нічого серйозно не зачепило. Провідати солдатів завітав командувач об'єднаними силами Сергій Наєв. Руслан від генерала отримує нагороду – козацький хрест першого ступеня. Обов'язково одужуйте, відпочиньте, набирайтеся сил, вони вам ще знадобляться. Дякую вам. Служимо разом. Багатьох хлопців командувач упізнає. Зустрічалися на передовій. Ми зустрічалися зимою, так? Зимою в цьому році, так. І ви запам'ятали? Ну так, ми один одного запам'ятали. Обласний шпиталь для ветеранів війни розташований у Святогірську на Донеччині. В Україні таких закладів одиниці. До російської воєнної агресії на Донбасі реабілітацію тут проходили ветерани Другої світової та діти війни. Нині до них додалися ветерани і військовослужбовці, які постраждали від сучасних окупантів. Коли рана зажила первинним натяженням, зажила рана, хворий, можна до лікування, але він не може повноцінно шани, окріп післяопераційний рубець. Важливий напрямок роботи цього закладу – реабілітація психологічна. Поки всі психологи надають відповідну інформацію, ми забираємо таких військовослужбовців, переміщуємо їх в комфортні умови. Генерал Наєв передав закладу медичний одяг та лікарський інструментарій в рамках гуманітарного проєкту «Допомога Схід». Речі придбані на волонтерські кошти завдяки ініціативі командувача. Від початку війни лікарні та госпіталі Донбасу отримали такої допомоги майже на 6 мільйонів гривень. Я щиро вдячний вам, що ви оточили заботу наших воїнів, наших бійців, які проходять медико-психологічну реабілітацію. З Донецької області Ігор Левинок, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк. Новини, телеканал «Інтер». Українські армійці випробували модернізований ракетний комплекс «Вільха-М». Тестували озброєння на військовому полігоні в Одеській області в присутності вищого керівництва держави. Керовані ракети з підвищеним радіусом дії можуть точно вразити ціль на відстані понад 100 кілометрів. Серійне виробництво комплексу розпочали торік. Очікують, що незабаром він надійде в частини, які тримають оборону на сході країни. Теледебати між кандидатами на посаду президента Петром Порошенком і Володимиром Зеленським будуть проведені лише в межах чинного законодавства. Про це заявили в Центральній виборчій комісії. Закон, зокрема, чітко встановлює час, тривалість та порядок їхнього проведення. Теледебати коштом державного бюджету України відбуваються в останню п'ятницю перед днем повторного голосування між 19 та 22 годинами в прямому ефірі тривалістю не менше 60 хвилин. Відповідно до постанови ЦВК, місцем їхнього проведення є Національна суспільна телерадіокомпанія України. Не шукати причин і не ставити умов. Чинний глава держави та кандидат у президенти Петро Порошенко записав повторне звернення до кандидата у президенти Володимира Зеленського із закликом прийти на дебати. Відео оприлюднено на сторінці Порошенка у Фейсбуці. Не бійтесь. Дебати – це не страшно. Це нормальна політична традиція. За своє життя я не раз приймав виклики. І не лише від політичних опонентів, але і від сильних ворогів. Дивився в їхні очі і не відвертав погляд. Таким має бути президент і Верховний Головнокомандувач. Не шукайте причин. І не ставте умов. І ніким не прикривайтеся, це некрасиво. Будьте мужиком, приходьте на дебати. Стадіон так стадіон, я чекаю.
Нагадаю, напередодні кандидат у президенти Володимир Зеленський озвучив ще одну ініціативу. На роль модератора дебатів із Порошенком він пропонує іншого кандидата у президенти. Про це Зеленський заявив в черговому відеоролику, який розміщено на сторінці команди «Зе» у Фейсбуці. На ухвалення рішення знову дав 24 години. Для уникнення підкупу, провокації, адміністративного тиску ми пропонуємо призначити окремого незалежного арбітра і ведучого для проведення дебатів. Юлія Тимошенко, ви зайняли третє місце в першому турі та не підтримали жодного з кандидатів. Чи зможете ви стати гарантом чесних правил та рівних можливостей на дебатах? Чекаю на відповідь протягом 24 годин. Сьогодні ж президент Петро Порошенко має пройти медичну експертизу. Він прийняв виклик Володимира Зеленського і закликав його зробити це разом о 9 ранку в медичному пункті НСК «Олімпійський». Утім, у штабі Зеленського повідомили, що там він аналізів не здаватиме, а зробить це о 8-й в одній із комерційних лабораторій. І також запросив президента. Нагадаю, медичне обстеження – це одна з умов Володимира Зеленського, за якої він погодиться на дебат. Звичайно, що дебати – це не 95-й квартал, це не КВН, це не розсміши коміка, це серйозна розмова. Це серйозна розмова між кандидатами, тому що виборча кампанія – це такий час, який не є елементом шоу-бізнесу. При всьому уваженні к Олімпійському, я думаю, що є незалежні площадки. Це абсолютно незалежна, це не клініка, извините, це лабораторія, где можно будет сдать анализы, и ни у кого не возникнет вопросов о том, что где-то кто-то что-то подтасовал, где-то кто-то на что-то попробовал повлиять. Вступ України та Грузії в НАТО – це не провокація щодо Росії. Про це генеральний секретар НАТО Єн Столтенберг заявив на прес-конференції за підсумками зустрічі міністрів закордонних справ країн-членів Альянсу у Вашингтоні. Генсек наголосив, така думка означає лише одне – прийняття того факту, що Росія має право вирішувати долю її сусідів, що абсолютно неприйнятно в сучасному світі. Столтенберг запевнив, Альянс і далі підтримуватиме Україну. Ми домовилися про пакет заходів, спрямованих на розширення нашої підтримки як Грузії, так і України в таких сферах, як підготовка морських сил і берегової охорони, візити до портів, військові навчання та обмін інформацією. Допомогу будемо надавати на основі наявного тісного співробітництва. Нині одна з військово-морських груп НАТО патрулює Чорне море, і вона працює з українськими та грузинськими кораблями. Ми і надалі зберігатимемо присутність у цьому життєво важливому регіоні. Європейський суд із прав людини нагадав, що чекає від Росії пояснення у справі про збитий малайзійський Боїнг. Суд передав російському уряду скарги родичів загиблих у катастрофі 2014 року. Зокрема, вони стверджують, що Росія не спромоглася розслідувати катастрофу або співпрацювати з іншими розслідуваннями. Заявниками у справі виступають 380 людей. Вони посилаються на статтю 2 Європейської конвенції з прав людини «Право на життя» і стверджують, що Росія відповідальна за смерть їхніх родичів. Росія маскує бази для підготовки найманців під дитячі табори. Про це повідомляє агенція Reuters. Казарми в селі Молькіно Краснодарського краю, де розквартировані російські приватні військові компанії, будували під виглядом корпусів піонерського табору. За даними агентства, бойовики там проходять вишкіл перед спорядженням до України та Сирії. За документами, ці казарми, а це 3 довгих двоповерхових будинки, не мають стосунку до російського Міноборони. Австралія має намір видобувати воду на місяці. Молода австралійська космічна агенція готує амбітну місію на супутнику нашої планети і планує застосувати передовий досвід у гірничо-видобувній справі. Про це повідомляє Bloomberg. Ще торік у НАСА заявили, що на полюсах місяця залягають великі льодовики. За задумом австралійських науковців, завдяки цій воді можуть скоротитися її витрати для місій на Марс та інші планети, що перетворить наш супутник на перевалочний пункт у космічних подорожах. Ну і поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.